Слово про матір, жінку і Україну. Під такою символічною назвою відбувся концерт в драмтеатрі в Ужгороді. На землі нічого кращого немає, ніж тая мати, молодая, з малим дитяточком своїм. Творчий проєкт присвятили Дню матері, який відзначають другої неділі травня. Емоції просто переповнюють. Дуже хвилююче, бо це перший такий у нас невеличкий концерт. То переживаємо, підтримуємо. Так що завжди поряд, щоб дитина відчувала підтримку. Кожна мама дійсно душі цього свята чекає. І думає, що такий подарунок, творчий подарунок, є одним з найяскравіших, найцікавіших. Це дуже такий, знаєте, подарунок, коли дитина чи вже навіть доросла ваша дитина зробить для мами подарунок, він є надзвичайно щемним для неї. Символічно це перемога, і ми чекаємо на перемогу. Юні артисти ретельно готувалися до виступу, дехто вперше на сцені, хвилюються, аби гарно виступити перед найдорожчими мамами. Ну, складно, щоб глядачі були всі задоволені. Звісно, готувалися дуже довго. Перше – чудово просто. Емоції нові, враження нові. Ну, мені подобається. Програма заходу насичена, об'єднала усі таланти молоді. Біля 17 номерів, тобто ми хотіли в повному обсязі представити, ну, показати таланти студентів, тобто це ж живий спів, живе виконання музичне, різні напрямки, і слово буде звучати зі сцени, хореографія, тобто все-все-все, чому навчаються студенти в Академії культури і мистецтв, тобто ми вам презентуємо. Вшанували на заході хвилиною мовчання усіх загиблих захисників, завдяки яким діти мають можливість вчитися та виступати. Окремий уклін усім матерям, чиї сини і доньки боронять Україну. Мати, вона народжує, вона виховує, вона дає дорогу в життя. І дійсно, зараз під час війни слово «мама», «мати» – це наша рідна ненька Україна. Ідея та організація свята для мам, викладачів та студентів Академії культури і мистецтв. Мати – жінка, мати – Україна, мати – наша рідна земля. Тема є надзвичайно актуальною, адже матері наші, ми їм дуже дякуємо, тим матерям, сини і воїни яких віддали своє життя за мир і спокій у нашій державі. Ми вдячні тим матерям, сини і доньки яких сьогодні на передовій роблять все для того, щоб ми могли навчатися, працювати, жити спокійно. У такий спосіб творчими проєктами тримають культурний фронт талановиті закарпатці.